Салют, піпл, з вами Хьюман. Знову без світла, це все одно нам не проблема, не перепони. Ми все проводолаємо. І для вас сьогодні ковточок смачної та корисної інформації, як завжди. Так, це воно. Сьогодні з вами ми, друзі, поговоримо, що не так з кіберспортом і ще багато цікавеньких новин. Тож тягнути не будемо, го починати я створив. Якщо ви дивились один з моїх колишніх випусків, то ви вже знаєте, що нещодавно пройшов один з найбільших турнірів з CSGO – IEM Rio Major 2022, де ще й перемогла мордорська команда Outsiders. Ми з вами про це говорили минулого разу, але історія про те, якого дідька їх взагалі туди допустили. Ну, ця історія не скінчилася. І тут на арену виходить один з найбільших кіберспортивних турнірних операторів – Blast. Мало того, що Blast привітали Outsiders на своїй офіційній сторінці в Twitter, вони ще й повідомили, що раді бачити рапсійську команду на своєму турнірі Blast Premier World Final 2022. І якщо ви вважаєте, що це треш, адже якого дідька Русня взагалі хоч десь приймає хоч якусь участь, то ви глибоко помиляєтесь. Знаєте, як виглядають два стільці? А от як у Blast. Адже ще з початку вторгнення Росії в Україну, це в нас ще зима цього року, лютий, Blast Premier заборонила приймати будь-яким командам росіянам участь в їх турнірах. І ось, будь ласка, який ми маємо по факту тепер твіт. Вітаємо Outsiders із перемогою на IEM Rio Major 2022. Їхня перемога означає, що вони пройшли кваліфікацію на Blast Premier World Final 2022 наступного місяця. Ми з нетерпінням чекаємо можливості привітати Outsiders на нашому фінальному турнірі 2022, змагаючись під їхньою нейтральною назвою та ідентичністю. Нейтральною назвою та ідентичністю. Як зручно. Як вам взагалі такий підхід до ситуації? Це ж business as usual. Я не знаю, друзі, як вас, але мене це обурює до максимального рівня бісячки. Але все ж таки я вам піділю ще трошечки мастила в вашу піч міркування та думок. Сама по собі команда Outsiders, вона раніше виступала під назвою Virtus.pro. Однак, враховуючи, що їхнім інвестором був російський олігарх Алішер Усманов, тож команді було заборонено використовувати дану назву. Тож так, зміни назву, прибери стяг, і тоді можна. Це типу так працює? Це ж типова тактика Русні. Тобто можна намалювати, тут виходить прапор України на ракеті росіян, пульнути в Україну, а потім зі всіх ЗМІ казати: це ж вони самі себе бомблять. І щоб ви розуміли, не тільки Віртуса пішли цим шляхом. Наприклад, Gambit eSports, де гравці тупо перейшли до північноамериканської організації Cloud9. Проте вже 17 вересня Virtus.pro змінили керівництво, зробивши вірменського бізнесмена Рама Караманукяна генеральним директором. І тепер команда не російська. Саме тому їм і дозволили виступити під оригінальною назвою у наступному році. І це стосується як мінімум Доти та Веселки. Але навіть після цього Blast не змінили свої позиції. Тож і питаннячко, а що ж сталося? Можливо, Virtus зробили якусь офіційну заяву? Можливо, вони сказали, що проти війни? Я знаю, що на цьому етапі 9 місяців це звучить комічно. Але ну, може, хоч щось вони зробили? Ні. Ну, камон, друзі, це ж Русня. Що вони можуть, окрім того, як просто покоритися своєму царьку? Тож, коли Virtus стала чемпіоном, то задля буста своїх рейтингів та переглядів Blast вирішили зробити виняток. Ось так, просто. Тож, тепер Outsiders виступлять на головній події власної серії турнір Blast Premier. Але є одна умова. Згадайтесь, яка? Правильно, не виступати під оригінальною назвою команди та не ідентифікувати себе як росіян. Лайфхак. Тож тепер Outsiders зіграють з Фейс, Наві та Віталіті на Blast Premier World Final 2022, який відбудеться з 14 по 18 грудня цього року на Етіхад Арена в Абу-Дабі в Еміратах. Тож, коли вони займуть будь-яке місце та отримують гроші, то ми спокійно можемо це розцінювати, як Blast підтримує та спонсорує війну проти України. Проти нас, українців. І, до речі, Наві, вас взагалі ніде не шкребе. Грати в іграшки з тими людьми, які роблять аж нічого для того, щоб не вбивати ваших друзів, ваших родичів. Ну а ви, друзі, робіть висновки самостійно. Можна і в коментарях. Але я роблю при цьому свій висновок і кажу дякую. Всім вам дякую, особливо тим, хто нас підтримує фінансово. Тобто нашим спонсорам YouTube та нашим патронам. Ну і, звичайно, тим людям, хто іноді окремо закине донат через Донателло. Бо якби не ви, друзі, я не знаю, мабуть би нас і нашого проекту вже б і не було. Особливо враховуючи нинішні обставини, коли немає світла мінімум півдня кожен день. Але ми все одно працюємо. Проте, якщо ви хочете і можете нас підтримати, що буде дуже-дуже добре, і ми будемо вам вдячні,
то одного бакса на місяць підписку на той же Patreon або спонсорстерю більш ніж достатньо. Краще на Patreon, бо там буде менше для вас комісія. І повірте, якщо таких, як ви, буде достатньо, ми зможемо ще й розвиватися навіть в таких обставинах. Це залежить від вас. Тим не менш, як там у вас виходить, ви все ж таки вирішите самі. Ну, а ми все одно будемо вам вдячні. Окей, рухаємося далі. Творці The Callisto Protocol за 2 тижні до виходу гри, ну, саме тоді був написаний цей сценарій, так от, вони представили релізний трейлер горору. Похмурий, сповнений смерті, жаху та монстрів, з якими зіткнуться герої у в'язниці Червоне Залізо. Раніше розробники поговорили про надію, людяність та безпорадність, а також повідомили, що зірка Days Gone грає в горорі праву руку наглядача в'язниці. І, до речі, на проходження The Callisto Protocol піде приблизно 12-14 годин. Гра буде найжахливішою, але не найкривавішою, а противники часто використовуватимуть залякувальну тактику замість прямих атак. Менше з тим, Sony допомогла при розробці The Callisto Protocol, адже вона має передові технології Sony Visual Arts Service Group, яка займалася створенням ігрових роликів і записом motion capture ігрових персонажів. Ну а ми з вами таки все ж таки плануємо пройти цю гру на моєму стрімерському каналі Human West Кепські стріми. Активне посилання в описі під відео, якщо що є. Ну, якщо, звичайно, буде світло і, не дай Боже, не прилетить ракета або інші якісь моменти. Будемо дивитись, тож якщо що, підписуйтесь. Цікаво. Якщо навіть і не стрімом пройдемо, то хоча б у записі. Тож чекатиме на вашу активність і сподіваюсь, вам сподобається. А активні посилання на канал, та й не тільки, все в описі під відео. Blizzard закриває всі свої ігри? Ну, майже. Хоча я впевнений, що коли я це сказав, вам було все одно ніякого страху в ваших очах присутньо не було. І тут питання, невже вам вже так байдуже до ігор від Blizzard? Бо причини є. Тож Blizzard Entertainment зупиняє роботу більшості своїх ігрових сервісів у Китаї. А це стосується World of Warcraft, Hearthstone, Warcraft 3 Reforged, Overwatch, StarCraft, Diablo 3 та Heroes of the Storm. І, до речі, продажу теж не буде. Ну а причиною такого рішення Blizzard назвала закінчення партнерства з китайським видавцем NetEase. Компанії співпрацювали понад 14 років. Чинні ліцензії угоди припиняють у нас працювати 23 січня 2023 року. І їх не планують продовжувати. Але стоп, тут є момент. Diablo Immortal наче далі буде там. Це так, але Diablo регулюється окремо, саме угодою між двома компаніями. Тож, ймовірно, що ця гра залишиться на китайському ринку. Проте Blizzard додала, що шукатиме альтернативні шляхи, щоб у майбутньому повернути свої ігри китайській аудиторії. Плюс, спираючись на джерело Bloomberg, компанії не змогли домовитися не лише через гроші, а й через права на інтелектуальну власність. Ну і контроль над даними мільйонів гравців у Китаї. Після того, як компанія оголосила про завершення співпраці, акції NetEase впали у Гонконзі на 15%, а це найбільше для неї падіння за останній рік. А зі слів ресурсу GameDev, угода NetEase дала Activision вихід на найбільшу у світі арену комп'ютерних і мобільних ігор. Китай приніс щонайменше 3% чистого прибутку Activision у 2021 році. Зокрема, 400 мільйонів від кіберспорту та понад 400 мільйонів шанувальників. А ще Blizzard має кілька ігрових організацій по типу Overwatch League, до складу яких входять китайські команди. Менше з тим, Bloomberg додає, що без реального партнера, ну, Activision нічого не зробить. Наприклад, якщо б у них там був партнер по типу Tencent. Бо без них, ну, в Китаї робити вже нема чого. А пам'ятаєте, друзі, як минулого випуску або минулих випусків я вам зазначав, що Європейський Союз зазначив позитивний вплив ігрової індустрії на культурну сферу та й на фінансову. Особливо це зафіксувало під час пандемії карантину COVID-19. Так от, на це звернули також і китайські ЗМІ. Китайська державна газета The People's Daily нещодавно випустила цікаву статтю, якій звернулася до уряду із закликом переглянути ставлення до індустрії відеоігр та звернути увагу на позитивні аспекти цієї індустрії. Автори ж спиралися на недавній випадок у Європейському Союзі, коли ті визнали велике культурне та економічне значення відеоігр. І крім того, державний сектор підтримує ігрові компанії у Японії, Південній Кореї, Австралії та інших країнах. Тож так, ігри давно перестали бути просто розвагою. Вони дуже важливі і для розвитку IT-сектору. Через ігри, в принципі, можна просувати і національну культуру Китаю. І це факт, адже наративи, повістки, і вони спокійно просуваються і через фільми, і через серіали, і через мультфільми. Тож, питаннячко, чому б тоді не робити це через ігри? Тим паче, ми з вами це все одно зараз бачимо в багатьох іграх. Ну,
Може, не в багатьох, а в деяких точно. Просто питання, чи наскільки воно там актуально і який там має ККД. Тобто вдало виходить чи не вдало? В більшій мірі я вважаю, що не вдало. І, до речі, що цікаво, після публікації цієї статті, китайської статті, що ігри все ж таки треба звернути на них увагу, і вони роблять багато чого перспективного і позитивного, то акції компанії Китаю ігрових після публікації статті зросли на 10%. Сила слова. Ну, окей, Піднебесна сама там розбереться, що і як, а ми з вами рухаємося далі. Нещодавно розпочався закритий бета-тест кооперативного шутера Warhammer 40,000 Dark Tide від студії Fat Shark. На честь події розробники опублікували розширені системні вимоги для гри, а також звернулися до гравців з посиланням, де детально розповіли, яких принципів та пріоритетів дотрималась команда при створенні гри. Ну і надалі цитата. Ми у Fat Shark вважаємо, що найкращі ігри виходять в результаті досягнення балансу, при якому жоден аспект не має пріоритету над усіма іншими. Це не означає, що з часом немає можливості для покращення. Швидше, ми завжди повинні пам'ятати про наші пріоритети. Отже, Fat Shark розповів про те, яка система вам знадобиться, якщо захочете зіграти з увімкненим трасуванням променів. Тож, мінімальні, середні та максимальні вимоги перед вашими очима. І скажу я, не кисло так виходить, га? Тобто для того, щоб вичувати максимум з гри, вам знадобиться RTX 4080, яка в принципі на ринок вийшла тільки там декілька тижнів тому. Мажорненько виходить. І, до речі, якщо ви хочете покатати в цю гру або в будь-яку іншу разом з друзями, де є кооператив, лани, все таке інше, то залітайте до нашого Discord-сервера HumanVast. Там ви на катку знайдете собі товаришів, та й взагалі потеревенькати зможете на різні теми. У нас дуже атмосферно, тож чекаємо на всіх. Ну а ми рухаємося далі і бачимо, як видавець Deep Silver та розробник Dambuster Studios перенесли дату виходу Dead Island 2 із раніше запланованого 3 лютого 2023 року на 28 квітня. Тож, друзі, ну, ті, хто чекав, доведеться вам зачекати ще трошки. І от які коментарі надали розробники гри. Нам потрібно поділитися важливими новинами, тому одразу ж зірвемо пластир. Ми відкладаємо вихід Dead Island 2. Новою датою релізу стане 28 квітня 2023 року. Іронія від строчки виходу Dead Island 2 не залишилося поза увагою. І ми розчаровані не менше, ніж ви, безперечно. Затримка складає всього 12 коротких тижнів, і зараз технології виходять на фінішну пряму. Ми збираємося витратити необхідний час, щоб переконатися, що ми зможемо випустити гру, якою ми пишаємось. Ну а тим з вас, хто чекав цього роками, дякую за те, що були з нами. Тим часом ми випустимо новий захоплюючий трейлер на геймплей The Dead Island 2 Showcase, прем'єра якого відбудеться 6 грудня на наших каналах Twitch та YouTube, а також на сайті Dead Island. Ну сама ж гра у нас буде доступна на всіх консолях, починаючи з консолі PlayStation 4, 5, Xbox Series X, Xbox One, ну і звичайно на ПК. Ну а тепер інформація у нас для шанувальників колди, а саме другої Warzone. Вже зараз компанія Activision випустила безкоштовну королівську битву Call of Duty Warzone 2 на ПК, а також Xbox One, Xbox Series X і Плойка 4 та 5. І на відміну від свого попередника 20-го року випуску, ця гра має низку переваг та купу нового контенту. Найцікавішими та важливішими новинками Warzone 2 є нова масштабна карта AI Mazrach та режим DMZ, який за свою концепцію нагадує Escape from Tarkov. Також варто відзначити новий гулаг з битвами 2x2, оновлені механіки лута, водні битви, нові транспортні засоби та безліч речей, з якими ви зможете власноруч ознайомитись у грі. Менше з тим, разом із релізом Call of Duty Warzone 2, як і у їх побратима Call of Duty Modern Warfare 2, стартував перший сезон з абсолютно новим бойовим пропуском. Ну і звичайно, ми на сьогодні не обійдемося і без моторошного. Компанія Joy Drew Studios випустила новий горор на виживання від першої особи під назвою Bendy and the Dark Revival. А ця гра, до речі, є продовженням минулої роботи розробника Bendy and the Ink Machine, яка намагається врятуватися з моторошної анімаційної студії. Під час пошуку виходу головна героїня має битися з покритим чорнилом ворогами, вирішити різні головоломки і намагатися уникати чорнильного демона, щоб не опинитися в його лапах. Тож Bendy and the Dark Revival вже доступна на ПК через Steam. Ну а розробники кажуть, що в перспективі вони розроблять ще й гру для консолей PS5 та Xbox Series X. А вже 8 грудня відбудеться церемонія The Game Awards 2022, на якій покажуть понад 50 ігор. І що цікаво нам з вами, це те, що серед демонстрацій очікується показ ексклюзивного геймплею ремейку Dead Space. Правда, лише у кінотеатрах IMAX. Про співпрацю з IMAX організація TGA оголошила ще цього року. Ну а за словами Джефа Кіллі, у кінотеатрах IMAX покажуть розширений і глибший ігровий процес ремейку. Окрім того, глядачі зможуть побачити
деякі заколісні моменти The Game Awards. І, до речі, якщо ви не в темі, то номінанти на The Game Awards 2022 були номіновані, оголошені, тобто, ще декілька тижнів тому. Тож, за гру року змагатимуться The Elden Ring, Horizon Forbidden West, Stray, A Plague Tale Requiem, God of War Ragnarok та Xenoblade Chronicle 3. Голосування користувача 2022 року вже стартувало і триватиме воно до 7 грудня. І, як повідомляє Кілі, у першу добу за номінантів було віддано на 42% більше голосів, ніж минулого року. При цьому переможців у результати визначають загальні підсумки голосування. Це, по-перше, журі 90% та публічного голосування фанатів 10%. Тож, явно буде дуже гаряче, адже конкуренція реально люта. А тепер знову до горорів. Артур Лончковський, це колишній геймдизайнер Bloober Team, вперше продемонстрував невеликий фрагмент свого нового проєкту на Unreal Engine 5, повідомивши, що це survival-horror від третьої особи. При цьому автор повідомляє, що його команда хоче перетнути межу, яку не наважуються перетнути великі розробники. І хоча сам ролик виглядає моторошно, Лончковський зазначає, що для початку він хотів показати щось м'яке. Втім, там буде справді багато крові у стилі Квентіна Тарантіно. Ну а я вам нагадаю, що Лончковський став однією з причин того, чого Bloober Team почали пов'язувати із проєктом серії Silent Hill. Він ще з 2018 року випустив повністю грабельну PT Emulation, це частково ремейк, частково емуляція культової демки Хідео Кодзіми. Після ж цього він створював Death of Rose, натхненну Firewatch та Silent Hill, а у травні 2020 року оголосив, що працює над The Medium. Тож так, людина достатньо відома своїми виданнями, а значить, нам потрібно чекати щось дуже круте. Ну а тепер теж не про менш круте, особливо для олдів. Про роботу над ремейком гри Splinter Cell розповіли у роліку, який випускається на честь 20-річчя стелс-франшизи. І ось що ми з вами дізналися. Ubisoft все ще працює над макетом Splinter Cell. А це означає, що в найближчі кілька років гра точно не вийде. І розробники зазначають, що хочуть створити першокласний ремейк, який має стати основою для франшизи у майбутньому. Та й в цілому автори можуть переглянути та покращити аспекти оригіналу, включаючи персонажів та загальний сюжет. Тож команда вважає, що за ці 20 років не все з першої частини, ну скажімо так, добре постаріло. Студія пробує різні технології та геймплейні механіки, у тому числі з інших ігор серії. У плані рівнів, якщо говорити за них, то ремейк повинен бути ближче до Splinter Cell Chaos Theory. І він буде нагадувати таку собі пісочницю, де сам користувач, сам гравець буде обирати так чи інакше проходити ту чи іншу місію. При цьому сам геймдизайн буде сучаснішим. Систему тривоги з оригіналу, наприклад, хочуть переробити. Тож тепер Сем Фішер матиме можливість якось знизити рівень виявлення. Ну і Ubisoft уточнили, що якийсь час взагалі не ділитиметься новинами про гру, щоб повністю зосередитись на розробці. Ну, що я можу сказати? Побачимо. І останнє на сьогодні – це цікавенький інсайт по грі Directive 8020. Розробники зі студії Supermassive Games не анонсували Directive 8020 офіційно. Проте перший трейлер горору опублікували геймери, які отримали ранній доступ до The Devil in Me. Ну і, звичайно, ролик за традицією показали після фінальних титрів. Тож у хвилинному відео автори розповіли про зв'язку гри Directive 8020. І от сюжет гри розгорнеться у далекому майбутньому та розповість про членів екіпажу космічного корабля Касіопея, які вирішили шукати новий будинок для людства. Проте через невідому подію учасники експедиції божеволюють і починають вбивати один одного. Ну а дата релізу гри наразі не уточнюється. Проте, швидше за все, горор випустять вже у 2023 році. Ну, тому що Supermassive Games випускає епізоди The Dark Pictures щороку. Он 18 листопада вийшла The Devil in Me, і яку ми, до речі, проходимо на моєму стрімерському каналі, тож долучайтесь, там є на що подивитись. Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Щиро вдячний за вашу підтримку. Як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфові вам гри.